Абсолютно важливо, це дуже правильне рішення керівництва держави направити наших рятувальників. В даному випадку для турецької сторони це найбільше моральна підтримка, а ще, оскільки це наші спеціалісти дуже високої кваліфікації, вони мають практичний досвід, переконані, що допоможуть на практиці. Дійсно, важка дорога, але потрібна. І вона потрібна для того, щоб ми показали, що Україна в даному випадку відповідає вдячністю за ту допомогу, яку нам свого часу надавали під час початку війни. І як світ реагує на допомогу нам, так ми маємо реагувати на допомогу світу. У нас є запит на евакуацію і допомогу приблизно 62 особам. Вчора 12 осіб вдалося вивезти за допомогою наших колег, там знайомих, які мали транспорт. На сьогодні встановлено зв'язок з 96 особами, громадянами України. І зараз ми чекаємо інформації по ще 22, зараз з'ясовується ця інформація. Наші колеги сьогодні, консули, виїхали до провінції Хатай разом з нашим транспортом, і при необхідності ми веземо свою гуманітарну допомогу і також готові будемо евакуювати наших громадян до провінції, які більш безпечні, ніж епіцентр самого землетрусу. Звичайно, є ще інформація про те, що до 5 громадян України не можуть перебувати під завалами, але я думаю, це дуже попередня інформація, і ми будемо знати це пізніше, коли буде зрозуміло, де, як перевірять місця проживання українців і скажуть, чи вони були в той час вдома, чи вони, може, в родичів, чи дійсно, не дай Бог, перебувають під завалами. Але ця інформація постійно оновлюється, і навіть якщо ми зараз говоримо, вона може змінитись до там через годину-дві.